Другий вид займенників після особових, які ми розглянемо, це присвійні займенники або possessive pronouns. Тобто присвійні займенники, вони вказують на приналежність або зв'язок предмета з особою. Приклади таких займенників у реченнях наведені у вас у посібниках, але наразі ми зосередимо увагу в першу чергу на таблиці, яка і демонструє ці займенники. Отже, бачимо, що зліва у табличці у першому стовчику представлені особові займенники, справа представлені прилягаючі та абсолютні присвійні займенники. Саме на ці дві групи вони і діляться. Більш конкретно вживання прилягаючих та відповідно абсолютних займенників. У реченнях ми розглянемо те що пізніше. Наразі лише назвемо їх. Слід також зазначити, що присвійні займенники не змінюються за відмінками. Але вони суголосні певним особовим займенникам. Зокрема, особовий займенник – «я». Йому відповідає прилягаючий присвійний займенник Май. Мій, моя, моє або мої. Абсолютний присвійний займенник відповідно mine. Теж мій, моя, моє, мої. Український переклад, до речі, як абсолютних, так і прилягаючих присвійних займенників аналогічний. Але в англійському варіанті в деяких випадках є різниця. Продовжуємо далі. Займенник особовий «хі» перекладається як він. Йому відповідає прилягаючий присвійний займенник HIS. Його. Його «хіз» має вигляд і слово, що визначає абсолютний прилягаючий займенник, що є суголосним особовому займеннику Хі. Наступний займенник «щі», Вона. Є особовим, йому відповідає прилягаючий присвійний займенник, her, відповідно, її. І в абсолютній формі hers також перекладається як її. Займенник IT, тобто воно, нагадаємо, стосується неживих предметів. Відповідно, прилягаючий присвійний займенник It's його або Її. Або ж та ж сама форма слова It's його, або її відповідає абсолютній формі займенника it, Якщо ми кажемо про присвійний займенник. Отже, слід пам'ятати також, що в займеннику Іц відсутній апостроф не слід плутати його з формою it's", як Скорочена форма від словосполучення It is. Наступний займенник we або ми відповідно йому суголосний присвійний займенник «our». перекладається він як наш, наша, «наше», наші. Абсолютна форма цього ж займенника ours. Той же самий переклад наш, наша, «наша», наші. Наступне передостанній займенник you перекладається він як ви. Отже, йому відповідає присвійний прилягаючий займенник your. Відповідно, він перекладається як ваш, ваша, ваше або ваші. Абсолютний присвійний займенник yours. Переклад аналогічний ваш, ваша, ваше або ваші. Останній займенник, який ми розглянемо, особовий займенник they, він перекладається як вони, відповідно йому суголосний присвійний займенник they are», їх у прилягаючій формі, в абсолютній формі «theirs», перекладається він аналогічно їх.